Слава Україні! Розпочалася 280-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти завдали 2 ракетних удари по цивільних об'єктах населеного пункту Ківшарівка на Харківщині та міста Слов'янськ Донецької області. На Слобожанському напрямку ураження з усього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Висока Яруга, Стрілече, Красне, Глибоке, Стариця, Огірцеве, Гатище, Амбарне, Петроіванівка та Дворічне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Першотравневе, Орлянське, Кислівка і Табаївка Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка на Луганщині. Завдав авіаційних ударів поблизу Макіївки.